Це будинок номер 5А на вулиці Ярослава Мудрого у самому центрі Мукачева. Тільки заходиш у під'їзд, сморід нестерпний. На щастя, камера запах не передає. Проте слова мешканців будівлі більш красномовні. Проблема із каналізаційними системами. Як тільки перебільшення вологи, або якщо й дощ, забита система, вода виходить назовні, і отут утворюється озеро, яке ми не можемо кілька днів пройти. 10 років постійно заливає підвал стоками, каналізаційними стоками. Все йде у підвал. Ми питали своїми силами, 2 роки назад зібрали жильці, бо не могли нікому нічого доказати. Зібрали гроші, вивезли 5 грузових машин мусора і всього фікалії. Через рік підвал став такий самий, повна антисанітарія, стіни тянуть то все в себе, сирість на першому етажі, не можу під'їзд зайти, дуже сморід страшний, літом особливо. Тут просто може бути люба інфекція, любий туберкульоз, люба ебола, хоч що, бо ви видите на кадрі, що там робиться, там жах. Дошкуляє сморід та антисанітарія і працівникам торгівлі, адже на першому поверсі розміщені магазини. Наш тут магазин, ми не можемо ні вікно відкрити, на вулицю не можна не зайти, в підвали заливають, і самі все робимо. За ці роки куди тільки люди не зверталися зі своєю проблемою, яку самотужки вирішити не можуть. Ми звертались у ЖЕК, звертались і в санепідемстанцію. Все обіцяють і нічого не роблять. Влада не реагує на то все, і ми не знаємо, що робити. Каналізацію треба переробляти. Ну, ЖЕК каже, немає грошей на то. В УМГ кажуть, що теж не мають грошей. Ви кудись пишіть, кудись звертайтесь. А куди? Ну, кудись, пишіть. Пишіть нам, ми будемо створювати комісії. А на те, що тут неможливо жити, ніхто не звертає уваги. Санепідстанція це ігнорує і не бачить там ніякої проблеми і не відгукується на скарги, на побажання мешканців цього нашого подвір'я. Тому ми приєднуємося до цієї заяви, до цієї скарги, що обов'язково хтось це має рішити, не відкладаючи, не на другий рік, на третій. Аналогічна проблема і у сусідньому будинку номер 5. Тут так само підвал у фекаліях. Його мешканці теж долучилися до колективних скарг, заяв, звернень та клопотань, аби вирішити 10-літню проблему. Проте, до прикладу, управління міського господарства повідомило, що ММКП «Мукачівводоканал» не може замінити каналізаційну мережу, оскільки бюджетом на 2018 рік не передбачено виконання проектно-кошторисної документації та ремонту. При внесенні змін до бюджету 2018 року на засіданні профільної комісії запропонують включити цей об'єкт до плану. Про те, що з цього вийде та головне, коли – питання відкрите.